Пізнали ви? Я прийшов вас привітати з гарним святом на землі. Яке свято? Яке? Восьме березня! Я навіть дівчаткам квіточку приніс. Ось! Восьме березня? Дітки, хіба сьогодні восьме березня? Ні! Ні, чортеня! Ми тебе впізнали! Іди звідси, не заважай нам гратися! Нікуди я не піду! Тут у мене багато друзів! Ось це мій друг! І це також! І це також! Ми з ними всяку шкоду будемо робити, так? Давай не доведемо чортенятку, що ми знаємо, що таке добре, а що погано. Будемо доводити. А доведемо ми це за допомогою гри. Гра називається «Це все я», «Це все я» та «Компанія моя». Я теж буду грати. Добре, добре, чортенятку. Звичайно, будеш переможцем. Отже, я буду казати вам погані речі та хороші. А ви повинні казати, якщо хороші, то це все я і компанія моя. А якщо погані, то мовчите. Повторюйте, що треба казати. Це все я і компанія моя. Запам'ятали? Повторіть ще раз. Хто співає, веселиться і роботи не боїться? Це все я і компанія моя! Боже, які ви молодці! Батьки, допомагають вам діти вдома? Активніше батьки допомагають! Хто дорослих поважає? Діткам хто допомагає? Це все я і компанія моя. Хто з вас робить по порядку? Рано вранці і зарядку. Це все я і компанія моя. Спортсмени, хто із вас хоч раз хворів? Через те, що зайве з'їв. Це я, це компанія моя. От не на вчора, малий. Хто із вас такий хороший? Загарятий, йде в колошах. Це я, це компанія моя. Ну, зрозуміло, чортику, у тебе ж сама гарна засмага тут у нас. Так. Хто найбільше з вас зумів, з річки виловить сомів? Це я, і компанія моя! Молодці, дітки, а що таке сом? Це риба! Молодці! Хто найбільше з вас зумів, з річки виловить корів? Це я, це компанія моя! Добре, і скільки ж ти корів виловив, чортику? Багато. Хто в маршрутці так вважає, місце літнім уступає? Це все я і компанія моя. Ну добре, молодці, дітки. Одразу видно хороші, і Миколай принесе вам найкращий подарунок. Ось бачиш, чортику? Тут у тебе друзів немає. Добре, піду інших дітей шукати. Яка радість! Який рай! Прийшов до нас Миколай. Не з порожніми руками, а з чудовими дарами. Це я, отой таємний дід, якого знає цілий світ, як
такий старунками мандрує, щастя й долю всім віншує. Діти, ви мене чекали? Так! Хто був чесним і правдивим, до роботи не лінивим, вчився добре, навідмінно, працювати звик сумлінно, маму й тата поважав, слухався й не ображав. Відданий вітчизні ріс, всім дарунки він приніс. Отож, діти, прийміть свої подарунки. Шановне товариство, вітаю всіх з наступаючим святом Святого Миколая. Хай Святий Миколай під подушки всім принесе тільки приємні подарунки. Вітаю наших сьогоднішніх ювілярів із першим ювілеєм. 5 років, ніби зовсім невеличкий термін часу, але за цей час наші вихованці вже мають дуже багато досягнень. Тільки за 2 місяці цього навчального року вони відвідали 5 дуже серйозних конкурсів, один з яких міжнародний. І з усіх цих конкурсів багато привезено нагород, 4 тільки кубки. Це є найвища нагорода. Якось одного разу після чергового конкурсу зустрічаюся із директором аналогічного закладу і розповідає, що наші учасники бальних танців їздили на конкурс. Кажу, і наші їздили. Але, каже, дуже строгі вимоги і завоювати практично неможливо вже. А в нас гран-при. Бажаю колективу на чолі із Юлією Володимирівною творчих успіхів, невичерпної енергії, нових досягнень, міцного здоров'я, всього найкращого. За високі досягнення у професійній діяльності, бездоганну сумлінну працю, цілеспрямованість у досягненні творчих здобутків, вагомий особистий внесок у виховання молоді та нагоди 5-річчя клубу спортивного бального танцю нагороджується Завальна Юлія Володимирівна.
Також адміністрація Палацу культури та спорту «Хімії» виражає батьківському комітету клубу спортивного бального танцю «Астра» свою вдячність за щоденні зусилля, направлені на допомогу творчому житті клубу, за активну життєву позицію, відповідальність та матеріальну допомогу. І всі наші юні артисти нагороджуються особистими подарунками. Бондарчук Оля, Миранчук Жень,
Захарчук Дарина. Смерчук Анастасія. Дикий Оля. Дика Оля. Осипчук Дмитро. Михайлович Марта. Старша група. Ткачук Ярослав. Ляшакова Анастасія. Ткачук Роман. Колоковська Анастасія. Криловцю Криловець Назар. Сидорчук Юлія. Кашкова Микола. Гусак Ірина. Василюк Андрій. Климчук Валерія. Микола Богдан, Денищич Анна, Осинська Вікторія, Веронюк Дарина, Сверіпа Володимир. А на цьому слові бувайте здорові. Бувайте здорові. Я прошу ще хвилинку уваги. Я від імені всіх батьків хочу привітати також Юлію Володимирівну. Що вона вже п'ятий рік віддається праці з нашими дітками, вчить їх такому гарному, прекрасному, вчить їх бути перш за все людьми, цінувати своїх батьків і любити. І ми її також вітаємо з наступаючими різдвяними святами, дякуємо їй за все. Хочемо вручити вам подяку. За самовідно творчу ініціативу, високий професійний рівень, за вагомий внесок у виховання дітей і в любові до танцю та спорту. Від батьків та колективу спортивно-бального танцю «Астра» прийміть щирі слова вдячності за вашу титанічну працю. Завдяки вашій підтримці, участі, терпінню і любові тут запалюються зірки. Бажаємо вам відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя і любові. Творіть, дивуйте, удосконалюйте, втілюйте свої мрії. Всього вам найкращого!